У Стамбулі розпочалося засідання священного синоду Вселенського патріархату, на якому визначать дату проведення об'єднавчого собору в Україні та обговорять текст Томосу, Повідомляє Укеренформ. Нагадаємо, 11 жовтня синод ухвалив рішення надати Томос про автокефалію православній церкві в Україні. Ця подія відбудеться після об'єднавчого собору, на якому мають утворити єдину помісну церкву та обрати її проводиря.